Привіт, Україно! Сьогодні трошки покажемо наших страусів, бо чималенько вже заявок прилітає на це діло, так, щось я неправильно роблю. Давненько ви їх не бачили, все загалом, в принципі, нормально, але нічого такого супер прямо нового я сказати за них не можу. Ну, тим не менш, покажу, розкажу, зараз ми їх випускаємо. Погода у нас нестабільна. Зранку сьогодні ж і сніг був, вночі там заморозок був, пару градусів. Ну, коротше. Так, от трошки дожджі йдуть, бачите, тут бруд трошки. Тому ми їх зразу так і не випускаємо зранку. Бо холодно, вітер там і все таке. А таке, після обіду випускаємо на 3-4 годинки, вони гуляють і заходять. Ось так це все діло. Та йди, боже, упадеш, танцювати тут будеш в грязюці. Іди. Не хоче. Дивіться, от зараз повинен, напевно, впасти і танцювати, як раніше було в попередніх випусках. Ану, спровокуємо зараз його. Да. Ось приблизно так це діло відбувається. Провокація вдалася. Коротше, ну, здоровий чорт став. Ну, власне, і самиця сама теж підросла, і він підріс, якби таке вже. Ну, щоб ви розуміли, ось рука ляха, яка у нього, боже, такий здоровенький чортяка. Давай-давай, танцюй, на відос якраз саме те. А так, все нормально, в принципі. Можливо, коли потеплішає, почнуть спарюватися, щоб яйця почати нести вже. Запліднені, ну не знаю, це покаже сезон. На даний момент не можу сказати вам точну інформацію. Поки що спостерігаємо те, що спостерігаємо, а саме його танці. Зараз спробую трошки мікрофон до нього ближче. Скажіть пару слів про обставини, які вас до цього призвели, до ваших оцих танців. Будь ласка, інтерв'ю маленьке. Ні? Не хочете? Якщо чуєте такі удари крилами, ну, своєрідні такі удари він робить, звук, якби. Ну, будь ласка, скажіть, дайте мені відповідь на питання, глядачі чекають. Йому, ні, він в ейфорії, походу, повністю. Йому по цимбалах. Які там глядачі, де там, що. Диви, як довго. Зазвичай так довго він не танцював. Головне, щоб він мене зараз отут і в кутку в якомусь і не зажав, бо і тікати немає, куди тільки на вікно вилазить. Окей. Я нічого. Все нормально? Йдемо на вулицю. Йдемо. Давай, ідіть, погуляйте трошки. Не харчі, нічого ми не воду їм сюди не виносимо, двері я не зачиняю, вони оце ходять туди-сюди і якщо що, під'їдають щось. Що ти? Бить мене будеш чи ні? А ні, не буде, бо я вже тікати. А, незручно тут, скажи, мало місця. Заліз, а, в проході, скажи, ладно, досить, ти нормально і так потанцював. Ось, ну, кажу. Загальна картина, все нормально. А новенько, такого б цікавенько, поки що немає. Думаю, цікавеньке буде, якщо нарешті ж почнуть нестися по новій. Тоді щось покажемо цікавеньке. Сезон ми завершили не дуже добре, там от недорозвінені такі яйця були. Ну, проблеми, коротше, були у самички. Подивимося, що вирішилося за цей час. І будемо сподіватися, що все стане нормально. Ну, з фокусу не тікай, я не співаю зводиться на тебе. А так все нормально. Ти навіть в кадр не влазиш. Ось якось так. Ну, все на цьому, в принципі. Я думаю, ну, нормально вдалося, потанцював, молодець. Прямо на камеру. Давай, падай ще і завершимо відео на цьому. Давай. Не хочеш? Ну, як хочеш. Все, дякую за перегляд.
все нормально, працюємо, розвиваємося далі, дивимося канал, підписуємося, далі буде, звісно, цікавіше. А як по-інакшому може бути? До побачення!